ходив, я собі ставала тихо. Що болить? Мене питали, але я не зізнавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим скінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадній зброї сміху, я боюся піддаватись, і забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.